святары, дорогие сестры законные, дорогие браты и сестры у Христе. Сегодня для нас такі криху незвичайний день. З розних на того пункту гледження. Бо і само місце, саме усход нашої дієцезії Дубровна, про яку, може, десь чуємо, часом чуємо з таким, як це добре почуття назвати, усход, відомо, віра, яка найбільш була знищена, а ми з того пункту гледження, що і костел треба було відбудовувати з самого початку, але разом з тим, як відаємо, коли приїжджали, то, напевно, зауважили узбоч дороги будинок Бога Бернардинського кляштору. А це вже об нечем свідчить, що католицький костел не нечто нове тут на этой землі, бо має свої глибокі корені. І те, що тут сьогодні виникає костел відбудований, це свідчення, чергове підтвердження тих слов Ісуса Христа, який обіцяв зостатися зі своїми учнями і сьогодні сповняє це своє обіцяння. Можливо, незвичайний день, бо нам треба було проїхати і так велику відлеглость для шмат з вас у такої криху несприяльне навіть надворі. А як вже згадали з вами на початку, це так само знак. Знак Божого благословенства. І ось те, що дотичиться, може, цієї дороги, яку ми сьогодні з вами зробили, проїхали. Сьогодні у першому читанні ми з вами чули ось такий уривок, якраз на сьогоднішній день трапився, який нам відкриває вельми багату географію подорожжя апостола Павла і у випадку з Варнавою, де він, обвіщаючи Боже Слово, справді робив вельми великі відлеглості. Зрештою, нічого дивного, розповсюджування доброї новини об збавленні ще у випадку самого нашого збавця. Воно відбувалося часто у подорожжях. І тут ми з вами прикладно знаходимося у той самій ситуації. З тим, що, напевно, відлеглості десь можуть бути і більше. Цікаво, ті, хто колись підлічив якийсь святар, робить кілометрів за своє життя. І, напевно, разом з тим, до этого треба додати, що сьогодні тільки що умови зміняються, більш комфортно це подорожжя. Але принцип і завдання цього подорожжя повинні залишатися тим самим. Апостол сьогодні каже об тим, що вони, прибуваючи на то і інше місце, сповняли завдання, яке було їм визначене. І ось варто так само сьогодні собі, всім святарам, задавати те питання, коли виїжджаємо, виходимо, йдемо до людей. Чи ми у цьому моменті справді сповняємо те, що нам доручено? Другое питання, чи добре це сповняємо? Це сьогодні важливе завдання. Ми з вами покликані Богом, и в этом годе особливым чином кажем, как быть знаком, как быть свідками, как быть тими, хто несе супокой. То, що сказав Єсус воскреслий, як тільки вперше з'явився перед учнями, супокой вам. Не здарма доручив цю місію нести супокой усім тим, кого по сьогоднішній день кличе бути ягоними учнями. І наша сьогодні присутність тут, я в цьому впевнений, вона так само сповняє цю функцію. Ми сьогодні тут, щоб нести супокой. Для нас, може, це звичайна реч, чергове споткання, святарське, огульне. Але для цього місця, для цієї місцевості, це знак. Це виразний знак. Знак, який знаходить відгук. Я тільки розпочинаю ще медитацію, але тут, де б хто подумав, у Дубровні католицького біскупа будуть зустрічати на межі району з музикою і квітками. І ось мені одразу
пригадалася та ситуація, коли сотник, вийшовши до Ісуса Христа, казав: «Я не вартий, пані, щоб ти війшов у мій дом». Ісус йому каже: «У Ізраїлі я не бачу такої віри». Це ще одне підтвердження того, що тут, на цій землі, есть глубокие корни веры. Эта земля, она удячная на кожное проявление, на кожную присутность когось, хто служить Богу, когось, хто веде чоловіка до Бога. І ось є ще один момент, на який хотів би сьогодні звернути увагу сьогоднішнього Божого Слова, Євангелія, по воді Святого Яна, де Єсус каже учням слово, яке мені завжди викликає певне, не те, що незрозуміння, якби ставить для мене певний такий узровень того принципу, головного принципу християнства, яким є любов. Єсус каже: «Коли б ви любили мене, то радовалися б, що я йду до Отця, бо Він більше за мене». По-людськи це не тяжко зрозуміти. Коли чоловік губляє або розстається з тим, кого любить, тяжко казати про ніяку радість. Я думаю, в цьому закладений основний, Ісус показує основний принцип справжньої любові. Бо тоді любимо чоловіка, коли жадаємо йому добра, і він підкреслює, що я йду до Отця, бо Він більше за мене. Ви знаєте, недавно зрозумів, побачив у цих словах принцип, по яким Ісус показує головну криницю радості чоловіка, передусім святара. Ось коли поглядіти на це слово Ісуса у дочиненні до пастора і овечки, до святара і вірника, коли прочитаємо їх у цьому значенні, то коли б ви любили тих, до кого послані, то радувалися б з чого? З того, що вони йдуть до Бога. Просто речі, я переконаний у тим, що більшість з нас, як святарів, справді этому радуються. Тому що про нашу послугу Бог веде людей до Бога. І цих людей, напевно, є шмат. Але варто на це ще раз сьогодні звернути увагу, чи це справді є криницею моєї святанської радості. Або наоборот, у этом есть мой смуток, что люди не знаходять этой дороги, что тривають у грехах. Найгорша біда – це об'яковість до Бога, яку часто не ведаємо, яким чином перемогти. І це є причиною нашої радості або смутку. Чи це причина не криється у ніяких інших справах? Як Ісус сказав, ці справи гэтага свету больше нас непокоїть, чим наша святарська послуга. Видите, ось це слово Ісуса Христа для нас, як святарів, вони з'являються ще і ось таким критерієм оцінки нашої святарської послуги. На чим нам справді залежить. І справді це не тільки, зрешті, дотичиться святарів і у житті світського чоловіка, у житті кожної сім'ї, ось це слово Ісуса Христа, вони повинні бути таким знаком, чим і чи я маю цю справжню любов до чоловіка, яка не проявляється у тим, як, відомо, забезпечити, накормити, дати дах над головою, едукацію, як у випадку батьків своїм дітям. Справжня радість і справжня любов до чоловіка проявляється у тим, що ми цьому чоловіку, який ось поруч з нами, показуємо дорогу до Бога. Батьки це добре ведають, переживають, ті їх діти живуть з Богом, ті приходять до костюлу, ті приймають сакраменти, які ж великі болі часто переживає матчина або батькова серце, коли діти живуть далеко від Бога. І ось це головний принцип, яким ми повинні з вами неспинно керуватися. Принцип любові, яка більшою, за якою нема, коли ми присвячаємо наше життя тим, кого Бог ставить на нашому життєвому шляху. Сьогодні у цьому місці, зрештою, особливим чином присвячене Найсвятейшій Пані Марії, Маті Божої Фатімської, а це ще один дуже важливий знак. Під час об'явлення у Маті Божої у Фатімі вона казала:
тром пастушкам, які навіть за слухом не чули про ті усходні країни, вона казала, що моє серце затріумфує. І присутність восьминавіта Матері Божої, яка об'являлася у Фатиме, є знаком, справдним знаком, що тут, на цій землі, там, де вона є, а зрештою в нашій католицькій традиції восьминавіта, там, де є місце присвячене особливим чином Матері Божої, є місцем особливої віри, місцем тривалої традиції. І те, що Мати Божа знайшла свій притулок ось тут, на цій усходній території, на цій землі, це знак, що Бог прагне поселитися тут. Бо там, де є Мати Божа, там, напевно, є і її Син. Там, напевно, є і дар той великої ласки, той великої милосердності, яка зміняє цей світ. І в цьому годі ми особливим чином повинні в це повірити. Повірити у дар Божої милосердності. Не затрымливаться только над тем, что мы слабые люди, что живем у громадстве, якое, на жаль, переживає різні тяжкості, проблеми. І як часто люди не вірять у те, що Бог може нам ті чи інші речі пробачити. Він може пробачити. Нема такого граху, нема такого зла, на який здольний чоловік, Бог не мог йому це вибачити. Нехай це костюл, це место святое будет знаком этой Божьей милосердности, Божьего пробачения. Как бы эти двери, они завжди были отчинены для того, кто прагне, а нема такого человека, який не прагнув пробачення, який не шукав этой Божьей милости и Божьей любові. Раз хвилину, ось тут ми будемо з вами так само свідками і особливого діяння Святого Духа. Зокрема, на бижмуванні, які зараз приймуть некалькі парафіянів з парафії Матері Божої Фатимської. Це ще один черговий знак Божої любові. Знак присутності того Духа, який переміняє обличчя цієї землі. І тому просимо, і в нашій сьогоднішній молитві, як це місце, яке, бачимо, уже почало змінятися, як і далі. Воно змінялося, становлячися як мога більш подобним до того прикладу, який покидає нам Ісус Христос. І у історії вірників, і в історії цієї парафії, як ми пам'ятали і бачили, сьогодні переконалися ми, як святари, що і тут, і на цій землі Бог прагне зостатися з тими, хто його шукає. Нехай його присутність буде тривалою, нехай вона допомагає людям знайти себе в цьому світі, знайти сенс свого життя і знайти ту справжню радість, яку може дати тільки Бог, який любить чоловіка, який зостається з ним назавжди. Амінь.